Ось таку красу будемо гачкувати. Серветочки зовсім маленькі. Ну, як зовсім? Не зовсім, але мініатюрні. Всього 12 рядів. Гачкувала я гачком 1,5 мм. Пряжа Вівчарі. 1200 метрів в 200 грамах. Запрошую до майстер-класу. В одну серветочку пішло трішки більше 70 метрів. Тому навіть якщо ви маєте невелику кількість пряжі, зможете зробити таку красу. Успіхів вам! Легких петелек! Так, ми починаємо. Починаємо ми з магічної петлі амігурумі. Перша повітряна петля, витягли пальчик. Тепер в петлю ми пров'язуємо 12 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Трішки витягли петлю. Тепер нам треба це все діло затягнути. Є, підтягуємо. Ще трішки. Є. Ну, тепер вже хвостик. Все. Тепер ми з'єднуємося в перший стовпчик. Але з'єднуємося ми за задню півпетлю і трішки задушкою тут знизу. Так, поки воно все маленьке, не дуже зручно. Але це потрібно зробити, щоб центр у нас був гарний. Є, з'єднались. Тепер 3 повітряні петлі підйому, 1, 2, 3. Це наш стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі, арка, накид. Тепер пров'язуємо наступний стовпчик з накидом. І в'яжемо за задню півпетлю і беремо ось ту дужку, щоб тут не було дірочки. Бачите, як я не тягну, дірочка ось тут не з'являється. Якщо зараз фокус піймаю, ось тут видно. Да, це задня напівдужка і ось ця. Вставляємо гачок і беремо, за неї теж захватуємо. Тоді в нас все гарненько виходить. Так як зараз у нас робота дуже маленька, це не дуже зручно. Особливо буде тяжко тим, хто дуже затягує роботу. Але для них можна зробити виняток і в'яжіть просто стовпчик. І тоді у вас не буде ось цього канту. І так по колу. В кожен стовпчик пров'язуйте стовпчик з накидом, між якими арка з 2 повітряних петель. Далі продовжуємо. З'єднались в 3-ю петлю підйому, 1 петля підйому, рельєфний стовпчик без накиду навколо повітряних петель. Ось так. 2 повітряні петлі, це як початковий рельєфний стовпчик, і 2 петлі арки. Рельєфний стовпчик навколо наступного стовпчика. Але дивіться, рельєфний стовпчик я гачкую подовженим. Ось такий. 2 петлі і наступний стовпчик
Ми з'єдналися в третю повітряну петлю підйому, одну петлю пров'язали, рельєфний стовпчик без накиду навколо петель підйому попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Це в нас початковий рельєфний стовпчик. Дві повітряні петлі, арка буде. Далі в нас два рельєфних стовпчика, між якими одна повітряна петля. Рельєфні стовпчики я тут в'яжу подовжені. То спочатку одна петля, потім накиди, потім закрила. Повітряна петля, і сюди ж гачкуємо рельєфний стовпчик. Одна петля, потім накиди, потім закрили. Дві повітряні петлі. Рельєфний стовпчик один навколо наступного стовпчика. Так само. Тепер знову роздвоєння. Рельєфний, повітряна петля і ще один стовпчик сюди ж. Дві повітряні петлі. І так, чергуючи, ми проходимо по колу. В кінці буде дві повітряні петлі і з'єднатися в другу петлю підйому. Тобто тут у нас рельєфний стовпчик без накиду, одна, і от в другу петлю ми з'єднуємося. Закінчили цей ряд. Наступний, четвертий ряд. Починається так само. Петля підйому, рельєфний стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, перший стовпчик, дві повітряні петлі, далі рельєфний стовпчик навколо першого рельєфного стовпчика, три стовпчика з накидом в арку. Фокус є, нема. Один, два, три. Знову рельєфний стовпчик навколо наступного стовпчика. Ось так. Дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик над рельєфним стовпчиком. І так по колу. Нічого складного. Головне не забути, що тут ми всюди пров'язуємо подовжені рельєфні стовпчики. Так, тепер у нас буде дуже цікава штука, а саме розширення ось тут. Тому повітряна петля підйому, стовпчик без накиду рельєфний, дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик навколо цих самих повітряних петель. Так, фокус на місці, на місці. Далі ще один рельєфний стовпчик сюди ж. Дві повітряні петлі. Ось тут ми пров'язуємо повністю рельєфними стовпчиками. У мене вже є деякі ідеї, як можна змінити цю імпровізацію, але це, напевно, буде вже наступним разом. Щоб цікавіші ці пелюстки зробити. Цікавіші, складніші, там вже кому як. Так, тут просто рельєфні стовпчики. Дві повітряні петлі і знов три рельєфних стовпчики. Розширення ось тут. Один. Оп. Це знов скинулось. Поспішаю кудись. Хоча я знаю, куди сьогодні вже 2 тривоги було. Хочеться вже нарешті зняти. Так. Є знову дві повітряні петлі і по колу. В кінці з'єднатися ось тут в другу петлю підйому. Дивіться, зараз буде трохи складно,
але нічого, ми усилимо. Повітряні петлі зробили, з'єднались от сюди, в другу повітряну петлю. Тепер петля підйому, рельєфний стовпчик без накиду навколо повітряних петель. 2 повітряні петлі. Це один рельєфний стовпчик. Ще одна повітряна петля, це вже арка. 3 рельєфних стовпчика навколо ось цього крайнього останнього рельєфного стовпчика з групи. 1, 2 і 3. Є 2 повітряні петлі. Ну, тут 5, як було, рельєфних стовпчиків, так в нас і є. Не забуваємо, ми гачкуємо подовжені рельєфні стовпчики, щоб вас те гачкування не покрутило. Треба всі їх робити однакові. Ну, або відповідно схеми опису, в чому ви в'яжете. Так, є. Це ми скінчили. 2 повітряні петлі. І тут починається те, про що я попереджала. Ось навколо ось цього рельєфного стовпчика, то група з 3, перший, ми будемо гачкувати навпаки. Тобто, гачкуємо перший рельєфний стовпчик, накид, другий гачкуємо за першим. Накид. І третій гачкуємо аж в самому кінці. То ми йдемо навпаки. Наступний стовпчик не перед попереднім, а ззаду. Повітряна петля. Ну, тут уже як є з цієї сторони. 2 і 3. Так. 2 повітряні петлі, ну і знов 5. І так по колу. В кінці я покажу, як ось тут скінчити. Тепер дивіться, щоб в нас сталося так, як ми хочемо. Спочатку ми гачкуємо просто рельєфний стовпчик. Так. А потім другий ми гачкуємо між цим, що ми прив'язали, і початковим. Сюди цілимося. Ось так. Ну і з'єднались в третю, в другу, тобто петлю. Є. Клас. Все. Сліпою перейшли в арку, тому що у нас тут буде стовпчик з накидом. Так, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, ще 2, це арка. І тепер дивіться, середній рельєфний стовпчик, за нього гачкуємо підряд 3 рельєфних стовпчика. 1, 2 і 3. 2 повітряні петлі, звуження, тобто спліт, за оці 2 рельєфні стовпчика. Гачкуємо 2 рельєфні стовпчика з одним накидом і з однією вершиною. Так, другий недов'язаний. І разом. Середній стовпчик пров'язуємо, як є. І тут теж ми їх звуження робимо. Пров'язуємо теж разом. Є 2 повітряні петлі. Ось тут, щоб у нас було все симетрично, ми гачкуємо точно так само, як гачкували ось цей.
Тобто задом навпаки. Підбираємось під цей рельєфний стовпчик. Гачкуємо перший накид, потім другий накид і з самого краю третій. Ось так. 2 повітряні петлі, стовпчик з накидом в арку. 2 повітряні петлі. Ну і ось тут підряд 3 рельєфні стовпчики. 1. Ай, що я зацепила? 2. 3. 2 повітряні петлі. Ось так. В кінці прогачкуйте ось тут навколо цього середнього рельєфного стовпчика 2 повітряні петлі і з'єднаєтесь в 3-ю петлю підйому. Зараз почнемо 8-й ряд. Повітряна петля підйому, рельєфний стовпчик без накиду навколо петель підйому. Тут нам треба вже зробити 3 повітряні петлі. А чому 3? Тому що тут рельєфний стовпчик з 2 накидами. Далі йде накид. І от вам потрібно в ту повітряну петлю, куди ви з'єднувались, пров'язати 3 стовпчики з 1 накидом. 1, 2 і 3. Тепер 2 накиди і рельєфний стовпчик знову гачкуємо за повітряні петлі підйому. 1 накид, другий і закрили. Є. Далі 2 повітряні петлі і знов 1 рельєфний стовпчик пропустили, в середній гачкуємо 3 рельєфні стовпчики. 1, 2, 3. 2 повітряні петлі. І тут вже ми ось ці всі 3 стовпчика в'яжемо в 1. Перша ніжка не дов'язана, друга така ж і третя. І разом 2 повітряні петлі. Ось тут знову все навпаки. Перший рельєфний, другий за першим і третій в самому кінці. 2 повітряні петлі, 2 накиди, рельєфний стовпчик з 2 накидами навколо стовпчика з накидом. 1 накид, другий разом. 3 стовпчика з 1 накидом в вершину стовпчика з 1 накидом. 1. Так, не туди вставила. 2. 3. Знов 2 накиди і рельєфний стовпчик за цей самий стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі. Ось така краса у нас виходить. В кінці дуже легко 2 повітряні петлі з'єднатись в
третю повітряну петлю ось тут. Так, в нас вже серветочка росте. Далі петля підйому, рельєфний стовпчик без накиду навколо петель підйому попереднього ряду. 2 повітряні петлі. Тепер у нас іде розширення, причому розширення 2 повітряні петлі. Стовпчик з накидом, знову в повітряну петлю цілимося, куди ми з'єднувалися. Промахнулась, чекайте. Є. Ось, куди ми з'єднувалися. Повітряна петля. Тепер ось тут 30 стовпчики будемо гачкувати за задню півпетлю і задню дужку. В кожен стовпчик гачкуємо 2 стовпчика з накидом, між якими повітряна петля. Точкуємо стовпчик, повітряна петля, стовпчик сюди ж, повітряна петля, стовпчик, наступний стовпчик. Ну, ось так. Є повітряна петля. І ось тут важливо нічого не пропустити. Кожен рапорт перераховуйте, тому що далі у нас вже буде йти декілька рядів і все, закінчення. Тут робите помилку і прийдеться розпускати. Я вже це робила, тому я кажу те, що знаю. Повітряна петля. І, це вже останній. І останній, як і я. Повітряна петля, накид, рельєфний стовпчик навколо цього рельєфного стовпчика з 2 накидами. 2 повітряні петлі. Дивіться, зараз покажу ближче. Ось таке віяло у нас виходить. Тобто ось тут у нас був початковий рельєфний стовпчик, повітряна петля, стовпчик сюди ж, повітряну петлю підйому, знову повітряна петля і ось так розширення в кожний з 3 стовпчиків. Між стовпчиками не забуваємо про повітряні петлі. Це важливо. Так, далі наша улюблена деталь. Навіть не ця, а її дзеркальне відображення. 3 рельєфні стовпчики. Є. Ось так. 1 повітряна петля. Тримаємо пальчиком, щоб не витягнулося нічого. І відразу переходимо до наступного елементу. Дивіться, щоб було легше, я починала гачкувати вже з середини стовпчика. Не брала ось тут зверху, а з середини. Тоді не прийдеться багато відсовувати, щоб прив'язати наступні стовпчики. Другий і останній. Бачите, якраз 3 стовпчика і стало. 2 повітряні петлі. І ось тут накид, рельєфний стовпчик над рельєфним, повітряна петля, накид, стовпчик з накидом, в цей самий стовпчик, куди ми щойно пров'язали, повітряна петля, накид, а тепер за задні півпетлі. Сюди 2 стовпчика, повітряна петля, стовпчик, повітряна петля, наступний і так по колу. В кінці ось тут просто з'єднатися в другу повітряну петлю. Так, початок цього ряду такий самий, як попереднього, повітряна петля підйому, рельєфний стовпчик без накиду, навколо повітряних петель підйому. 2 повітряні петлі. І ще одна, як арка, накид, рельєфний стовпчик з накидом навколо наступного стовпчика. Повітряна петля, рельєфний зворотній,
навколо наступного, повітряна петля. І так пров'язуємо всі внутрішні ось ці стовпчики. Ну і заразом перераховуємо на всяк випадок. Так. Їх має бути 8, якщо кого як. Їх має бути 8. Так, повітряна петля. 7. Повітряна петля і 8. Стовпчик ми прив'язали. Рельєфний зворотній, повітряна петля. І тепер рельєфний лицьовий. Ось так. Далі 2 повітряні петлі. І тут ми будемо гачкувати рельєфні кластери. Жах. Накид 3 рельєфних недов'язаних стовпчика навколо середнього стовпчика. Перший недов'язаний, другий недов'язаний і третій також недов'язаний. І разом закриваємо. З цієї сторони складніше. Ну, ви вже зрозуміли, да? Перший недов'язаний, другий недов'язаний, накид і третій недов'язаний. І разом. Ось так. 2 повітряні петлі. Рельєфний стовпчик лицьовий навколо рельєфного стовпчика. Повітряна петля і зворотні стовпчики пішли. Повітряна петля і знову зворотні. Дивіться, якщо вас не задовольняє те, що зворотні стовпчики сильно ховаються, їх також можна прив'язати подовженими стовпчиками. Дивіться на свій смак. То, по суті, ролі воно не грає, але як вам більше подобається, одним словом. Зустрінемось в кінці. Так, передостанній ряд, з чим я вас і вітаю. Петля підйому, рельєфний стовпчик без накиду, наш улюблений і знайомий. 2 повітряні петлі. І ще 2, як арка. Накид, рельєфний стовпчик подовжений, на всякий випадок нагадую. Щось не там, ось так. Подовжений навколо наступного стовпчика. 2 повітряні петлі, рельєфний стовпчик навколо наступного, 2 петлі, навколо наступного ще один стовпчик, 2 петлі і 4. Тут вже 3 петлі, 2 накиди. Будемо гачкувати 2 рельєфних два простих стовпчики з 2 накидами, але з однією вершиною. Один стовпчик от сюди, два накиди, а другий стовпчик наступний. І разом. 1, 2, 3. Накид, рельєфний стовпчик з накидом навколо наступного стовпчика. 2 повітряні петлі. Рельєфний стовпчик навколо наступного.
2 петлі. Так. 2 петлі. Знов 2. Рельєфний. Так, натяг улюблений. І відразу наступний стовпчик. Ось таким чином у нас виходить така серединка. І наступний ряд вже буде у нас обв'язка. Все це ми окультуримо і блокування. І так, останній ряд, дуже простий, з піко. Переходимо в арку, повітряна петля підйому, 2 стовпчика з накидом в арку, піко з 3 повітряних петель. Тут я з'єднуюсь в першу повітряну петлю. І ще одну додаю. 3 стовпчика без накиду в наступну арку. 1, 2 і 3. І знов таке ж саме піко. 3 повітряні петлі. І закриваємо. Ще одна для симетрії. І тут знову повторюємо 3 стовпчика без накиду. 3 повітряні петлі. З'єднались. Повітряна петля. І знову так. І да, тут ще одне піко. Повітряна петля і 3 стовпчика без накиду, вибачте, в арку наступну. Це ми зараз перейшли трішки до центру. Ось, є. Тепер повітряна петля, 2 накиди, робимо спліт. Одну ніжку за ось цю ніжку, другу ніжку за наступну. Так, поки показувала, заплуталась. Одна ніжка. Правильно, да, сюди. Сюди. Так. 2 накиди. Друга ніжка в наступну. І з'єднали все це діло разом. Ось тут знову піко з 3 петель. Можете зробити з 5, можете зробити складне піко з 3 пелюсток. Я роблю ось таке, але з'єднуюсь тут вже от не в повітряну петлю, а в стовпчик. Ось так. Бачите? Тепер повітряна петля і 3 стовпчика без накиду в наступну арку. 1, 2, 3. 1, 2, 3, піко. І так ми проходимо повітряна петля до кінця. Ось тут ми просто пров'язуємо 3 стовпчика без накиду і відразу переходимо сюди. Ось тут треба обережно пров'язати, щоб не було протяжки. Ну, дійдіть сюди, я покажу, як далі. Дивіться, ми дійшли. Ось тут гарно все тримаємо, щоб ось ця петля у вас не вилізла. І пров'язали перший стовпчик. І далі продовжуємо. Другий, третій, 3 повітряні петлі.
кінці, ось тут, вас потрібно буде зробити ще один стовпчик сюди. Ми ж тут прив'язали 2 стовпчика, пам'ятаєте? Сюди один стовпчик, з'єднатись в перший, обрізати ниточку, закріпити. І все. Наша робота готова до блокування. Легких вам петельок і до зустрічі в наступному майстер-класі.